Харківського хорового колективу ветеранів праці міського будинку культури «Зоряний», присвячений Дню Гідності та Свободи. Керівник та директор колективу Олена Климова, концертмейстер Сергій Чуприн. Thank you.
хорового колективу Олександра Ліщенка звучить пісня Олександра Білоша на слова Михайла Ткача «Сніг на зеленому листі». Yeah.
Івана Зінченка «П'є журавка воду». Синє джерело,
Українська пісня у вишневому саду. У колективі Народного хору багато творчих людей, які поєднують музику і спів з поетичним словом. На сцені Іван Рубан з гумореською «Магарич». Я чую це либон з колиски, та й ми не раз це чули клич. Належить з тебе не затиску, а покороче «Магарич». Чи то ви гудзика купили, чи захистили ви диплом, а вже вас міцно обступили, біжи по пляшку гастроному. Петро одержував получку, найпершу ось у чому річ, а майстер взяв його під ручку, ти не забув про мого річ. О, випивочин був хороший, у бар протовпились вони, Петру не вистачило грошей, заставу залишив штани. Синок у Жори народився, не спав татусю сеньку ніч, а на роботі він з'явився, всі закричали «Могорич!». Не відбирався бідний тато, до ресторану потягнув, кільнув чимало, чи багато, а витверезнику побув. Антон пошив собі жилетку і запишався вов павич, а друзів крик «Гони монетку, оплити треба, Могорич!». Оскільки вимога законна, пили аж гнулись дерева і залишилися в Антона лиш від жилетки рукава. Копати погріб у суботу позвав Павла сусід Лукіч. Він дав десятку за роботу, а той кричить «А, Могорич!». За товариську допомогу тягли горілочку як слід. Павло зламав у ямі ногу і голову розбив сусід. Кирилу щастя привалило, дістався виграч, ще й москвич. Сусіди в крик «Давай, Кирило, капшук розв'язуй, Могорич!». Пили за вісь, за руль, за шиби, за лівий бік, за правий бік. Ще й обкатали так машину, що вже не ходить третій рік. Ви фелітон запам'ятали? Про Могорич, про справжній бич. Чи ви над ним не задрімали? Устихнулись, Могорич. Ні, це жар. Пораджу всім я, відкиньмо дикий звичай пріч. Кожен з вас матиме здоров'я, ото вам буде Могорич. Народна пісня «На вулиці музиченько грає» солістка Тетяна Малошенко. Ой, мам, твоя, що ти на
і яблуні.
Бондарі та Анатолія Пашкевича на слова Василя Симоненка «Виростиш ти, сину» із поеми «Лебеді материнства» соліст Олексій Серга. Oh,
Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові і світлі шляхи професорам і книжним ученим. Так писав Іван Франко, Шевченко наш. Він для усіх століть, він як Ісус Христос для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і з цим вогнем виходьте із руїни. Після на слова Тараса Шевченка «По Діброві вітер виє». Дрянный дым, а юг кружля, шумля.
Oh.
невід'ємною рисою нашого народу є його безмежне і безмінне почуття гумору. Тож Мореску Павла Лозового, як ми з кумом патрульними були, читає Ніна Горбань. Ми з кумом, як то кажуть, молодці. У нас у кожного пов'язка на руці. Йдемо поважно, як барони королі. Нас призначили сьогодні в патрулі. Дві наради з нами в штабі провели і суворо нам інструкцію дали. Як побачите під мухою когось, то дивіться, щоб не трапилось чогось. Будьте чемними, культурними. Так, не нукайте, ви проводьте з ними роботу виховну. Стали в темному прогулку, я і кум. Чуєм пісню хуліганську, чуєм шум. Труляля кричить на вулиці шмаркач, під рукою довга пляшка, як товкач. Ми спокійно підійшли до шмаркача, кум легенько доторкнувся до плеча. Хто ви будете, питає, звідкіля? Хто дозволив вам кричати труляля? Той за пляшку та по лобі кума брязь, пляшка тріснула і ляпнулась у грязь. Я кажу п'яниці строго, п'єш то п'єш, а навіщо ж ти пляшки державні п'єш? Кум он стогне, голова болить йому, от де вночі пірамідону я візьму. А п'яничка кума ліктем під ребро, чую кума затріщав усе нутро. Ти куди то п'єш, питаю, паразит? Може, в кума в животі апендицит, а п'яничка кума в вухо, тарарах, аж у мене задзеленькало в ушах. Я питаю, як не соромно тобі? Кум же ж грає на кларнеті, на трубі, а тепер його талантові труба. В інше місто важко вдарити хіба, а п'яничка той безсовісний мене, каменюкою в лоб, як садоне. Кум стоїть, небоку у рот набрав води, а я кричу: «Аго, міліція, сюди!» Як міліція прибігла і патрулі, гордо з кумом ми лежали на землі. В кума вухо та потилиця в крові, а у мене тільки дірка в голові. Через місяць ми поправимось, мабуть. Інтересно, чи медалі нам дадуть? Ми вже згодні, щоб на двох дали одну за проведену роботу виховну. Підлатали нам здоров'я лікарі і сказали: «Ну, живіть, багатирі!» Ми з лікарні подались в аеропорт і махнули дикарями на курорт. Ніч у Ялті переспали на траві, потім в тітки оселились у хліві. Тітка хвалить, вихваляє свій сарай: «Вам, дикарки, у ньому буде рай! Тут до вас жила моя свиня, напівкуда поправлялася щодня». Кум говорить: «Добре, тітко, поживем, не дивуйся, якщо хрюкати почнем». Ну а зранку ми в їдальню біжимо, дійде черга, хліб з гірчицею їмо, бо нас зліталося над морем дикарні, як отої кукурузи в качані. За два тижні ми поправилися так, що зостались тільки шкіра та кістяк. З нами дами танцювати не хотять, бо худі ми, що аж кості дорогтять. Кум задумав залицятися до дам, так одна сказала: «Дулю дам». Раз лежали ми із кумом на піску, на природу любувалися морську, кум помітив біля берега медуз і ловить їх заходився в картуз. З'їв медузу, от я, каже молодець, їжмо, куме, бо вони як холодець. Ці медузи, як півпуда їх з'їси, заміняють грам 15 ковбаси. Якби був у морі цукор, а не сіль, ці медузи замінили б нам кисіль. Я ж ловив собі тим часом крабеняк і робив собі на снідання салат. Непоганий з них виходив і фаршмак, тільки в горлі дуже драло, як наждак. Кум поправився, подгладшав вовкот медуз, став його животяра, як гарбуз. Він щовечора на танці вчаща, вже навчився танцювати ча-ча-ча. Ходять ходором дівчата молоді, кум же плаває, як медуза у воді. Ну а зранку ми на пляжі лежимо, сонце жарить, сонце шкварить, горемо. Сонце шпарить, розганяючи туман, кум же, наче смажений кабан.
Кумо всварився, от болю аж сичить. Ану спи, плюнь на спину, каже, чи ж плачить. Як з курорту ми додому прибули, то одразу ж посідали за столи. Кум до їжі як допався, мов здурів. У Мигели дві корзини сухарів, три хлібини, п'ять батонів і калач. Жінка в сльози. Кум говорить, ти не плач, ти радій, моя голубонька, тепер, що на дикому курорті я не вмер. На сцені жіночі вокальний ансамбль «Мрія», українська народна пісня «В коморі рука». Ми воли сльози.
Шановні телеглядачі, а ми завершуємо нашу концертну програму. Для вас співали учасники народного аматорського хорового колективу ветеранів праці міського будинку культури «Зоріни», який, до речі, в цьому році буде відзначати свій 25-річний ювілей. Концертмейстер Сергій Чуприн, керівник та диригент колективу Олена Климова. В свою чергу бажаємо вам та вашим родинам сімейного затишку, злагоди, мирного неба і непохитної віри в нашу перемогу.